Івано-Франківськ готується до Патріаршого собору УГКЦ. В ньому візьмуть участь представники 65 країн. Для обговорення пропонується тема «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом». Собор покликаний пожвавити життя парафій. Тож пастирі кажуть, місцем, де найчастіше зароджується, зростає і дозріває святість християнина – саме парафія. Головне завдання отців – навчити вірян жити на вподобу Богові. Крім того, що священик відправляє богослужіння в храмі, сьогодні є замало. Замало. Ми маємо не закривати наші храми і чекати від неділі до неділі, але наш храм має бути постійно відкритий. Ми в цьому храмі маємо зустрічатися з Христом, зустрічатися з один з одним, співпрацювати. Патріарший собор УГКЦ запланований на осінь 2015-го. Попри це, синод єпископів своїми постановами уже доручив єпархіальним єпископам організувати цьогорічні собори на єпархіальних місцевих рівнях. Вони відбудуться у Галичі, Долині та обласному центрі Прикарпаття. Івано-Франківська єпархія окреслила основні аспекти місцевого собору. Священники вестимуть мову про особливості катехізації, служіння ближньому, екології церкви та залучення молоді до храму Божого. Як церква дивиться на екологічні питання? Тобто ми не можемо стояти осторонь, коли немає прісної води, коли забруднюються ріки. Як цих людей, прекрасних і гарних, залучити до праці церкви, до служіння церкви? Це є елітні табори. Це є різні турніри з різних видів спорту. Єпархіальний собор, який буде провісником патріаршого, відбудеться в Івано-Франківську у травні. В ньому візьме участь місцеве духовенство та миряни. Останні відтепер можуть пропонувати власні теми для обговорення під час святочного зібрання. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.